1 вересня 2017 року Славутицька загальноосвітня школа номер 2 бере участь у дослідно-експериментальній роботі всеукраїнського рівня за темою «Технологія навчання учнів початкових класів розумники. Smart Kids». Це дослідно-експериментальна діяльність всеукраїнського рівня, до якої долучилося наше місто Славутич, яке, звичайно, є, підтримує всі інновації, в тому числі, звичайно, в освіті. Ініціаторами став наш заклад, ми подали відповідну заявку, отримали підтвердження і наказом Міністерства освіти стали учасниками даного проєкту. Що він собою являє? Розумники кажуть самі за себе. Ми піклуємося про те, щоб наше юне покоління, починаючи, звичайно, з початкових класів, стали справжніми розумниками. Ну, ні для кого, напевно, не секрет, що гра є в початкових класах нашої малечі провідним видом навчальної діяльності. То якщо в дошкільному навчальному закладі ми граємось навчаючись, то тут трошечки ми акценти зміщуємо. Ми навчаємось граючись. Що це значить? На допомогу вчителеві, на допомогу сучасним дітям прийшли сучасні освітні технології. Це застосування інформаційних освітніх ресурсів в освітньому процесі. Тобто це програмне забезпечення, яке має, тобто, або інформаційний контент, який сьогодні застосовується в освітній діяльності. Це фахівцями розроблені навчальні програми з двох предметів – це математика і українська мова, які допомагають по-сучасному, в сучасній анімації, з гарними розвиваючими сюжетами, з відповідним звуковим супроводом будувати урок так, щоб діти, які народилися сьогодні в інформаційному середовищі, знаходили себе, розвивалися, вчилися за допомогою інформаційних ресурсів. Працює в нас в цій програмі два класи. Перший клас на базі дошкільного навчального закладу номер 5 «Джерельце» і другий клас на базі вже нашої школи. Педагоги в нас підготовлені, ми отримали відповідну сертифікацію. Освітній процес відбувається за звичайною навчальною програмою, затвердженою Міністерством освіти і науки України. А нові інформаційні технології допомагають наповнити урок і створити сучасне середовище. На сьогоднішній день, звичайно, це більше 12 тисяч інтерактивних завдань з різних тем, де можна комбінувати, використовувати не тільки на уроці, а й батькам вдома погратися, закріпити якийсь матеріал, зробити це ненав'язливо, спокійно. І ви знаєте, мої спостереження такі, що практично кожен з цих завдань розраховано на успіх дитини. А це так дуже важливо, це такий певний елемент мотивації до позитиву, до успіху, що так, у мене вилупиться це свинятко, і обов'язково воно мене підтримає і скаже, я молодець, я досяг, я з цим завданням справився. А як це бути розумником? Ну, відчуваю себе розумним. А що ти вмієш? Множити, додавати, віднімати, виконувати задачі. Мені подобається займатися по українській мові. А що там за завдання тобі найбільш припало до душі? Ставати слова в речення. От якщо, наприклад, ти захворіла і кілька днів не була в школі, тобі ця програма допоможе вдома? Так. А що ти там робиш у цій програмі вдома? Я роблю українську мову і математику. А що вона допоможе тобі краще, ніж учителька? Так. Програма «Розумники», мені здається, дуже класна. Ти так вважаєш? Так. А чому вона така добра? Чому вона така гарна? Тому що там є всякі завдання, і там є, ну, яєчки. Потім там, ну, зробиш правильно, тоді воно вилупиться, і там буде сова. А якщо зробиш, ну, неправильно, потім воно, ну, чуть-чуть відкриється голова. Потім
може зробити все правильно, але одна помилка, тоді буде видна голова і одна лапка. Потім, якщо все зробити правильно, то все розробиться. Так, і там появиться хто? Сова. Чому сова? Тому що це символ розумників. Дивись, у тебе такий значок написано. Що там написано? Розумник. Розумник? Ти розумник? Так. А як ти нам це доведеш? Що ти вмієш? Ділити, додавати, віднімати, множити, робити приклади. Там. І це все ти вмієш робити в другому класі? Так. О, ну тоді ти дійсно розумник. Як відомо, освітні ігри заохочують дітей до навчання, розвивають логіку, уяву, пам'ять. Опробовані в рамках всеукраїнського педагогічного експерименту розумники підтримуються операційними системами. Звичайно, проект вимагає відповідного технологічного обладнання. Сьогодні в нас працює і перший клас, і другий клас, якими ми створили відповідні умови. Це програмне забезпечення, ноутбук, інтерактивна дошка. Ну, в ідеалі, звичайно, це лише перші кроки. Індивідуально передбачається індивідуальний пристрій для кожної дитини, щоб освітній процес став більш персоналізованим. Ну, тобто для вчителя це ще одна допомога в організації індивідуальної роботи з учнями також. Ну, ви самі сьогодні бачили і ще побачите, як для дітей це цікаво. Вони дуже активно реагують, вони дуже швидко акумулюються в цьому інформаційному просторі і ще й підганяють і вчителя, і батьків. І демонструє доволі швидкі і гарні результати. Тому я думаю, що наші намагання, наші старання були немарними, включившись в даний проєкт. Аби не перевантажувати дітей, робота з програмою під час року займає не більше 15 хвилин. Ми хочемо на сьогоднішній момент поділитися своїм позитивним досвідом, напевно, інформацію, не тільки цією інформацією поділитися з педагогами, в першу чергу з батьками, яким сьогодні ми пропонуємо це як додаткову освітню послугу. Знаєте, в нас чим більше спектр освітніх послуг, тут розумники, тут інтелект, тут клас з поглибленим вивченням англійської мови. Це дає можливість дитині потрапити саме в те освітнє середовище, де він буде розвиватися, ми будемо плекати його творчі обдарування, його здібності, розвивати його інтелект, ну і, звичайно, вчитися по-сучасному. Отож, для славутицьких дітей створені всі умови для отримання якісної сучасної освіти. І втілення проєкту технології початкових класів «Розумники Smart Kids» дає блискучі результати, адже у формі гри малеча добре засвоює навчальну програму і з великим задоволенням. Наш освітній сьогодні меседж – це сучасним дітям сучасне інформаційне розвиваюче середовище.